Для неї за тих матерів, які втратили дитя, рвати шовинно тіло та душу та все, що є у того та усього. Опіки нові для живого та чужого за неньку нашу на безрік пече. Гнів волі та правди української землі повітру та небу лється не початку, ні кінця. Культ мій земля мати дій. Слюною травиться та давиться падло кожне. Розбиті зла очі та тіло й не гніє й не тліє, а трагик двилютіє раз за разом. Кровомараненька кари та правди в ділі не зупинити, ніщо не зупинить кровомари, час її настав. Душить усе і всього, що повітря вдихає, воля та правда нова варатя – це життя. Трим нова відсіч від землі до неба, не в чому немає потреби. Гноїться, але не гніє, усе старе живе за наших матусь, ніхто не уйде від кари та волі її кровомара летить. Люта кара, як хмара по небу їде і все зверху накриває, біллю відчуває. Тіло та душа не треба твоя, тільки розірвати тебе за кожну мати. Дефіцит землі, неба та її не кроку назад нема і не буде. Воля нікого і нічого не забула і не віддасть всім і усіх. Вур-вур-вур-ву її тебе всіх та навіть більше, бити ката за мати та падло за родину і немає іншої долі, бити та бити поки не поки. Трагив дви нове 5-6 кровомара нова покрова варатя, це хрест новий для матері, отрим символ волі та продовження життя, кажу я, мама моя. Воля, правда, чесність наша зброя. Пульс путча б'ється, не що не минеться на варті материнства, один і перший раз встав 5-6 син. Прошу, не плачте, матері, ваші діти біля Бога, ваші діти святі тіло поклали на святій українській землі. Для неї за тих матерів, які втратили дитя, рвати шовинно тіло та душу та все, що є у того та усього. Опіки нові для живого та чужого за неньку нашу на безрік пече. Гнів волі та правди української землі повітру та небу лється не початку, ні кінця. Культ мій земля мати дій. Слюною травиться та давиться падло кожне. Розбиті зла очі та тіло й не гніє й не тліє, а трагик двилютіє раз за разом. Кровомараненька кари та правди в ділі не зупинити, ніщо не зупинить кровомари, час її настав. Душить усе і всього, що повітря вдихає, воля та правда нова варатя, це життя. Трим нова відсіч від землі до неба, не в чому немає потреби. Гноїться, але не гніє, усе старе живе за наших матусь, ніхто не уйде від кари та волі її кровомара летить. Люта кара, як хмара по небу їде і все зверху накриває, біллю відчуває. Тіло та душа не треба твоя, тільки розірвати тебе за кожну мати. Дефіцит землі, неба та її не кроку назад нема і не буде. Воля нікого і нічого не забула і не віддасть всім і усіх. Рву її тебе всіх та навіть більше, бити ката за мати та падло за родину і немає іншої долі, бити та бити поки не поки. Трагив дви нове 5-6 кровомара нова покрова варатя, це хрест новий для матері, отрим символ волі та продовження життя, кажу я, мама моя. Воля, правда, чесність наша зброя. Пульс путча б'ється, не що не минеться на варті материнства, один і перший раз встав 5-6 син. Прошу, не плачте, матері, ваші діти біля Бога, ваші діти святі тіло поклали на святій українській землі. За матерів України покуті всі родини та живі вогнем та гнівом новим на варті материнства син один.
Кожна сльоза материнська рахувалась і не втрати часу відплати правди та добру за матір не одну. У Божевого матір початку життя це правда планета Земля. За них кров усього лихого та злого пече ранок тільки більшу біль несе, а ніч тортури безмежні воля крає усіх і одразу від сина до батька відпадли до зарази. За всі рази навічно кат падло та зло рветься і ніколи не збереться. Для неї на варті материнства не початку, не кінця воля моя. Живот людей дії Земля воля та кара наступила для усіх. Культ мій Земля вже в тобі і під тобою не одною рукою. Діти свободи підросли за неньку страту та жах принесли, кажу я, мама моя. За неї жах кари все і усіх вже від ночі до ранку твоєї крові. За матерів України покуті всі родини та живі вогнем та гнівом новим на варті материнства син один. Кожна сльоза материнська рахувалась і не втрати часу відплати правди та добру за матір не одну. У Божевого матір початку життя це правда планета Земля. За них кров усього лихого та злого пече ранок тільки більшу біль несе, а ніч тортури безмежні воля крає усіх і одразу від сина до батька відпадли до зарази. За всі рази навічно кат падло та зло рветься і ніколи не збереться. Для неї на варті материнства не початку, не кінця воля моя. Живот людей дії Земля воля та кара наступила для усіх. Культ мій Земля вже в тобі і під тобою не одною рукою. Діти свободи підросли за неньку страту та жах принесли, кажу я, мама моя. За неї жах кари все і усіх вже від ночі до ранку твоєї крові. За матерів України покуті всі родини та живі вогнем та гнівом новим на варті материнства син один. Кожна сльоза материнська рахувалась і не втрати часу відплати правди та добру за матір не одну. У Божевого матір початку життя це правда планета Земля. За них кров усього лихого та злого пече ранок тільки більшу біль несе, а ніч тортури безмежні воля крає усіх і одразу від сина до батька відпадли до зарази. За всі рази навічно кат падло та зло рветься і ніколи не збереться. Для неї на варті материнства не початку, не кінця воля моя. Живот людей дії Земля воля та кара наступила для усіх. Культ мій Земля вже в тобі і під тобою не одною рукою. Діти свободи підросли за неньку страту та жах принесли, кажу я, мама жах моя. Кари все і усіх вже від ночі до ранку твоєї крові. За матерів України покуті всі родини та живі вогнем та гнівом новим на варті материнства син один. Кожна сльоза материнська рахувалась і не втрати часу відплати правди та добру за матір не одну. У Божевого матір початку життя це правда планета Земля. За них кров усього лихого та злого пече ранок тільки більшу біль несе, а ніч тортури безмежні воля крає усіх і одразу від сина до батька відпадли до зарази. За всі рази навічно кат падло та зло рветься і ніколи не збереться. Для неї на варті материнства не початку, не кінця воля моя. Живот людей дії Земля воля та кара наступила для усіх. Культ мій Земля вже в тобі і під тобою не одною рукою. Діти свободи підросли за неньку страту та жах принесли, кажу я, мама моя. За неї жах кари все і усіх вже від ночі до ранку твоєї крові. За матерів України покуті всі родини та живі вогнем та гнівом новим на варті материнства син один. Кожна сльоза материнська рахувалась і не втрати часу відплати правди та добру за матір не одну. У Божевого матір початку життя це правда планета Земля. За них кров усього лихого та злого пече ранок тільки більшу біль несе, а ніч тортури безмежні воля крає усіх і одразу від сина до батька відпадли до зарази. За всі рази навічно кат падло та зло рветься і ніколи не збереться. Для неї на варті материнства не початку, не кінця воля моя. Живот людей дії Земля воля та кара наступила для усіх. Культ мій Земля вже в тобі і під тобою не одною рукою. Діти свободи підросли за неньку страту та жах принесли, кажу я, мама моя.